Друзі, можна випити ще на базарі, якщо ви ходили, гуляли, гуляли, нікого собі не вибрали. Ви прийшли, чай, каву тут у Іринки попили собі, вона вас гостила і купили собі оцього красення. Так, оцей красень, це у нас мальтішпіци, красавунчик, 3,5 місяця, повністю привіт і дуже-дуже красивий. Там морди нету, да. А де я морда такой, ділася? Да. Куди вона втекла? Потеряли. Такой вот этот эксклюзивчик, ни у кого нету. Мальтипушек у всех полно. А я мальтишпицик. Вот. У меня таких, как я, нету. Я красавец просто. Крутезный, да, друзья, крутезный. Уже все прививочки, все. Всі прививочки, все готово, друзі. Да, так, да. Далі йдемо, що в тебе далі там ще є. Далі у мене є ще мальтійська балоночка, хлопчики. Так. Да. Два брата-акробата. Вот мы такие себе, два хлопчика. Подивіться, які красені, красунечки, друзі. Два місяці і дві прививочки у нас уже. Так. Да, з документами, со всеми. З повним комплектом, музика. Так, да, є. Да. Так. І у нас є хорошенькі чихуашечки. Нам є. 2,5 місяця. А. Да, вот такі два красення. Ось, покажу, подивіться. Да, да. Вот ми два красенечки. Боже, нам так страшно, мы сегодня первый день выехали. И очень девушка у нас стеснительная. Вообще стеснительная. Они будут маленькие, в районе 2 килограммчиков. Да ну что ты уши свои спрятала? Сидишь такой перепуганный весь, бедная мышка, да? А мужики у нас вот такие красивые длинношерстики. Да, вот такие. Но они будут не сильно длинная шерсть, будут красивые ушки и лапки с хвостиком. А так вот будут средней длины шерсть. Будут красунчики, да. Друзья. Да, у нас мама гладкошерстная, а папа длинношерстик. Вот такое получилось. Так, да, що, друзі, красота. Хто цікавиться, звертайтесь, да, домовляйтесь до Іринки. Іринка, так, номер телефону свій 066 залишите. Так. 191 77 61. 77 61. Да. Так що, друзі, приїжджайте, да. Приїжджайте, вибирайте, красунечки. Діток своїх забирайте. Світланочка, здравствуйте. З ким ви сьогодні приїхали? А що це ви одні тут сьогодні? Так, уже остался последний мальчик. Возе. Мальчишка, ну, 4 месяца. 4 месяца будет, вам, да, уже, да? Да. Класс. Мини размер. Ой. 2,5 килограмма где-то будет. 2,5 килограмма. Это все у него пушистость. Вот он какого яркого окраса. Вот такие красные. Подивіться, друзья, який красунчик. Ляшечки, ляшечки. Кто цікавиться? Вот такий гарний, чудовий малий. Можете звертатись до Світланки, домовлятися. Скільки ви хочете за нього? $800. $800 питаєтеся, да? Подивіться, яка краса, друзі. Світланочка, ну скажіть нам свій номер телефону. 063. Так. 803. Так. 1026. 1026, друзі. 1026. Так що приїжджайте, забирайте такі красиві, чудові. Мальчишка привіти, 3 прививочки, чіп. Чіп і ветпаспорт. Повний комплект, так сказати, готовий, да? Ми йдемо далі дивитися чихуашок. Ще вам покажу гарний. Вам гарного дня. Так, йдемо знайомитися. Йдемо знайомитися з отакими красунечками, лоповухами. Подивіться, яка чебурашка красива. Так, подивіться, які гарні красуні. Ось такий красивий, ось такий красивий. Так, ну, здравствуйте, з Новим роком вас. Спасибо. З ким ви приїхали сьогодні? Длинношерстний чихуахуа. Так. Мальчики і дівчатка. Хлопчики і дівчатка, да? 3,5 місяці, повна вакцинація, документи КСУ. Ваша школа працює, як там допомогти. А ти йдеш і ті там покажеш. Ага, хорошо. Так, а можна відкрию, подивлюся? Так, звісно. Давайте, друзі, зараз відкриємо, подивимося. А тут можна було звідси, ні? О, щоб я вам показав їх так, поближче, подивіться. О, от такі красунчики. Боже, подивіться, скільки гарних. Я так розумію, вони будуть десь до кілограма чи скільки? Ні, вони будуть кілограма півтора, кіло 800. Кілограма півтора, кіло 800, друзі. Дівчатки, стандарт. Хля. Їм ще діток рожати, поэтому. Да, щоб було. Да, щоб мамочки були хороші. Щоб мамочки були добрі. Так. Ну і скільки ви питаєте за них сьогодні? Шоколадний соболь 13 тисяч, триколор 15 тисяч, шоколадка 20 тисяч. 20 тисяч. Друзі, хто зацікавився? Вот такі чудові. А є мальчишка, он не в розведенні, такий одиноносенький получився. Ага.
честь праздником буду за 5000. За 5000 вдати, друзі. Вот такі красунечки, подивіться, вот такі. Це місто Одеса, Староконний ринок, вулиця Розкидайлівська, друзі. Хто цікавиться, можете звертатися. Скажіть нам свій номер телефону, куди дзвонити. 067. Так. 557. Так. 23. Так. 09. 2309, друзі. 2309. Так що приїжджаємо, забираємо, вибираємо, хто вас цікавить більше, хто вам подобається. Так, йдемо, щоб вам вівчарок, чи хто у нас тут? Що тут? Ну, Джек Рассел є. Здравствуйте, здравствуйте. З ким ви сьогодні приїхали? Джек Расселами. Опеля. Опеля. Що там гріється у нас? Що там гріється? Ну що ти, поїсти? Розкажіть нам трішки про себе. З ким, що це за Джек Рассел? Скільки вам зараз місяців? Так, Джек Рассел, 2 місяці завтра буде. Ага. 7-11 народилися. Вже так. Є 2 щеплення. Гарні, веселі. Там у нас ще 2 є. Там ще 2. Біленькі. Біленькі, а ну йдемо подивимося. Ви там в машині у вас гріються, так? Так, ні, їх жалко. Вон, дьо, білесенькі, гарнесенькі, друзі, гріються тут, відпочивають. Подивіться, які красунечки. Так, і що ви за них хочете? Скільки питаєтесь грошей сьогодні? 5000 гривень. 5000 гривень? Так, віддаю 5000 гривень. Одна дівчинка та 2 хлопчика залишилися. Ага. Так. Круто, круто. Так що, друзі, хто цікавиться, хто шукав Джек Расселів, звертайтесь, домовляйтеся, вибирайте. Ось такі красунечки є, гарні, чудові цуценята. Вам гарного дня. Номер телефону нам скажете свій? Дякую, так. 096. Так. 28. Так. 90. Так. 138. 138, друзі. Так що звертаємося, домовляємося. Йдемо далі. Дякую. Гарного дня. Так. Вам так. Вам також. Здравствуйте. Ви з ким приїхали? З Точиком. З Точиком. З одним? З одним. З одним залишився. Один залишився Точик. Скільки вам зараз вже? Почти 4. Майже 4 місяці, друзі. Уже нам майже 4 місяці. Такий гарний. Це хлопчик, дівчинка? Хлопчик. Хлопчик, друзі. Скільки ви за нього хочете? 7. 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень. Так що, хто цікавиться, можете звертатись, домовлятися. Що ти там подивився? Що ти там дивишся? Щось там уже знайшов. Так, ну і номер телефону? 063. 063, друзі. 595. 595. 27. 27. 85. 85. 27. 85. Ось такі красуні це у нас точки. Так, 5 тисяч гривень. Питаю. 7 тисяч. 7 тисяч гривень. Друзі, 7 тисяч гривень за красень. Так, а вам гарного дня. Йдемо далі. А шпіциків? А, ще шпіциків. Давайте шпіциків подивимося. Давайте шпіциків. Гляньте, які гарнюні. Що це за шпицюліки? Хто це там є приїхав? Є міні. Мініки? Да, є. Давайте. Міні та стандарт. Біленькі, риженькі, хлопчики, дівчата. Хлопчики, дівчатка. А скільки вам зараз вже місяць? Скільки нам? 2,5 шпицюка. Ага. Мальтезик 2 і 2. 2,5, мальтезиком 2 місяця. Місяці. А цим скільки кажете? 2. Також 2 місяці. Режесенькі, режесенькі. Які ведмедики, гляньте. 7 по 15 тисяч гривень, друзі. Ось такі красунечки. Хто цікавиться, друзі, можете звертатися. Скажіть там свій номер телефону. 097-228-3720. 3720. Подивіться, які красунечки. Ось такі рижі чудові шпіцики. Бачите, який ведмедик. Ну, ведмедик, ведмедик. Прямо ось такі красень. Подивіться, красунчик. І ось такі красунчики. Скільки гарнесеньких, чудових. Так що приїжджайте, вибирайте. Так, гарного вам дня. Хлопчики, дівчатка, ми поїхали далі. Дивіться, хто у нас там ще є. Американський стафаширський тер'єр. Спящий. Бачу, написано спящий. Можна не розбудити. Це хто на фото такий красивий? А це папа. Це татко у нас такий, да, гарний. Вони, а дивіться, дуже схожий на тата, друзі. Дивіться, одне лице, подивіться, ось до татко, ось до малий. Навіть морда у них однакова. Тільки лапки трішки різні, але ні, ніфіга не різні. Так, він один, він просто близнюк. Близнюк татка, да? Клас, крутий получився. Всі, всі гени в татка забрав. Так, ну що, з Новим роком, давайте познайомимося, як вас звати? Лариса, а Лариса. Я Ольга. А... Так, ну розкажіть вам, що, скільки вам зараз місяців, що ви питаєтесь за них взагалі? Нам, 2 місяці і 2. І 3 неділі. Вже 3 неділі завтра буде. Так. Повністю всіх. То
есть все вакцины есть. Ну, в общем, чипированные. Чипированные, да. Вакцины. Родословно все есть. Да. И полностью готовы уже, да, друзья. Полностью уже готовы. Полностью. Так, хлопчики, девчатка у вас. У нас вот это мальчик и две девочки. Не, ну сегодня мы взяли одного мальчика, двух девочек, а вообще так, а у кто нас... из них кто? Вот это мальчик, а ага. Вот это две девочки. Вот это девчонка, ага. То девчонка вот то в татка вдалась, да. Яка. Да, да. О. А это мальчик. А вот это хлопчик, вот это хлопчик, друзья. Так, и сколько грошей хочете за них? Ну, за 450 отдадим. За 450 віддадуть. Можете звертатись, питатися, домовлятися. Вот такі чудові цуценята. Приїжджайте, забирайте і поповнюйте родину новими членами сім'ї. Так, Григорій, здравствуйте. З ким ви сьогодні приїхали? Хто у вас тут сьогодні такий? Вівчарка. Вівчарка, друзі, німецька вівчарка. Німець. Німець. 5 місяців. 5 місяців вже вам. Скільки хочете за неї? 300. $300. Так, $300. Григорій, номер телефону свій? 096. 096. 33. 33. 17. 17. 610. 610. 17, 610. Так що, друзі, приїжджаємо. Також у Григорія є французики. Такі, ось його, подивіться, ось такі красені красунчики. Так, а що по французам? Так, по французам? Їм 3 місяці. Так. 3 місяці. 2 прививки. Проглистовані. Проглистовані і готові, так? Да? Проглистовані і готові, друзі. Документи є. Документи є, все є. Приїжджайте, забирайте. Так, друзі, так що хто цікавиться, друзі, приїжджайте. Ось такі чудові цуценята. Гарні, красиві. Приїжджаємо, забираємо в Григорія. Французики є. Так, і шпіцики у нас тут є. Гарного дня вам, Григорій. Спасибо. Друзі, йдемо далі. Шпіцюліки у нас тут ще відпочивають. Отакі білесенькі один залишився. Малтійські балоночки, йоркширські тер'єри, шпіцики ще отакі. Подивіться, красені, красунечки. Світланочка, скільки по цим шоколадним, скільки хочете за них? $250, друзі. Мальчик, мінік і дівчинка також є. Шпіцики, хто шукає шпіцики? Шпіцики у нас сьогодні також є. Приїжджайте, забирайте, друзі. Так, йдемо ще далі у нас. Подивимося, хто у нас там ще є. Що за красені красунчики. Здрасте, здрасте. Як ваші справи? З Новим роком вас? З Новим роком, з Різдвом Христовим вас. О. Да, хто празднує по-старому? А хто по-новому? Та неважливо, зі святами, да? Зі святами, зі святами. Хай буде щастя, здоров'я і мирного неба, друзі. Разві це важливо, коли празднувати? Головне, щоб в душі все було добре. Було свято завжди, да? Щоб в душі було свято. Ой, розділся. Так, з ким ти приїхала? Ага, лапка вилізла. Ось така у нас лапка вилізла, от. Ось такий Яшенька у нас. Ось ти все. Яшенька. Він боїться сьогодні на перший день. Яшенька або Яшенька? Так, що Яшенька. Про Яшку нам розкажете? Яшенька чіпірований, Яшенька з родителей, які перевірені тестами на енцефаліт. Яшенька здоровий, красивий, самий-самий лучший. Яшеньки 3,5 місяця, документи, все є. Вот. Яшенька, хочемо 16,5 за Яшеньку. Ну, Яшенька мінічка. Клас, да? Клас, такий красень. Яшенька, так, Мілік-Пузер. Ну і номер телефону, да, тоді. 097. Так. 468. Так. 69-43. Зараз лапку 69-43. Так що, друзі, да, приїжджаємо, забираємо, вот, вибираємо. Ось такі красені, ой-ой-ой, друзі. Так, у тебе ще там є. Покажемо ще, да, ти. Покажемо. Давай подивимося, да, ще покажемо там. Покажемо наших внуків. Внуків? Да. Давайте подивимося. Ще тут, друзі, мопсики є. Подивіться, що тут є. Красені. Тут у нас дівчинка і хлопчик. Дівчинка і хлопчик, друзі. Так. Хто цікавиться, да, мопсиками зараз, друзі, у нас отакий огляд мопсиків. Отакі у нас чудові дітки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ось такий красунчик. Ага. Ось у нас отакий от красунчик. Вот. Так, так, так. Вот. И что по нему? Да, дедушкина копия. Наташенька, сколько денег? 10 тысяч просим, чтобы, ага, уже забрать. Вот, чтобы уже забрать, забрать, да. Чтобы чтоб не торговаться, чтобы забрать и все. Потому что он не растут же, им тоже нужны уже свои родители. Ну, им же надо я, Рождество же какое-то и крещение уже встретить с родителями.
Поэтому, ну что же делать? Он очень красивый, он тоже. Он будет с большой головой, он такой похож на деда. Если кому-то будет интересно, пишите вайбер. Покажу все фотографии. Дед с такой головой, как Дом Советов. Так что, друзі, хто цікавиться мопсиками, звертайтесь, домовляйтеся. І ще у нас є дівчинка. Опять ночку витягнули. Вот. Не хочуть вот такая, сьогодні одягатися. Не хочуть вони одягатися. Ось така у нас дівчинка. Посмотрите, яка теж красива голова. Вот, вот. Это два різних помета. Мальчик і дівчинка, два різних помета. От дівчинки вже 4 місяці. Ага. Вот. А так, скільки денег? 10 тоже, чтобы отдать, 10 тысяч мы уже, вот так, сегодня акция такая, это, как это, рождественская акция. Точно. Да, да, точно. Потому что дети действительно все привиты, все чипированы, все с документами КСУ. Это цена военная, ребят. Ну, до войны они стоили по 600-800 долларов. Да? Ну, что здесь класс, делать? Ну, класс. Надо же как-то жить, кормить других, да? Надо же как-то жить. Так что, друзья, кто цікавится, кто хочет себе... Еще есть малеченькие у нас. Совсем малеченькие. Вдома відпочиваете? Может, кто с Любой вот совсем таких милипунзеров? Ага. У нас есть милипунзеры, вон, смотрите. Есть беляшик, вот он, посмотрите на него, на этого беляша. Он совсем белюсенький-белюсенький. Такой красотусенький. Сколько денежек, Наташа? Так же само все, ну не надо будет, немножечко, может быть, даже уступим там, чтобы он нашел хорошую, красивую семью свою, родную. Масику уже две стоят вакцины, 2,5 месяца. Будь ласка, мы тут, мы на связи, мы на Сарахоном. Каждую субботу, воскресенье, ну кроме завтра, конечно, мы не будем, потому что Рождество. Ну да. Вот. А в следующую субботу, милости просим, звоните, приезжайте. Наташенька в Нерубайском, без проблем, Одесса, Нерубайская, приезжайте, забирайте детей. Я в Великій Долині, в Большій Долині. Будь ласка, всі, так що, друзі, всі ми раді. Звертаємося, да, домовляємося. Ось такі красунечки є, гарнесенькі. Помагаємо в вирощуванні. Гарного дня, йдемо далі. Гарного дня. Чихувашки. Йдемо далі, подивимося, хто у нас ще сьогодні є. Опачки, це у нас щось новесеньке. Добрий день. Добрий. З ким ви приїхали? Хто це у вас? Кавкази. Кавкази? Кавказькі вівчарки? Так. Да. А ну-ка, подивимося, хто це у нас такі красені, друзі, покажу вам ось до так, щоб не через клітку. Подивіться, отакі красень, гарнесенькі, отакі гарнесенькі. Так, ну скільки вам місяців, розкажіть нам, будь ласка. 2,5. 2,5 місяці, да? І що ви хочете? 10 тисяч. 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень, друзі. Дві прививочки є. Дві прививочки. Вас як звати? Ігор. Ігор, Ігор, да, ну кажіть свій номер телефону. А куди? Там от... А мені не можна показувати, можна лише диктувати. Ага. 093. Так. 531. Так. 91,75. 91,75, друзі. Так що звертайтесь, домовляйтеся. Два хлопчики і дівчинка, да, у вас? Ось так от. Ось такі красені і красунчики. Так що приїжджайте, забирайте. Також не забуваємо про наш телеграм-канал. Маленькі друзі, в шапці профілю за посиланням залишимо номер телефону заводчика. Можете дзвонити, питатися, домовлятися. Ось такі чудові у нас є цуценята. Є у нас ще англійські бульдоги. Ось до. Подивіться, які красені і красунчики. Ось такі гарнесенькі, гарнесенькі. Подивіться, яка краса, друзі. Так. Що, скільки вам зараз уже? 7 місяців. 7 місяців вже. Що питаєтеся? 500. 500 доларів. 500 доларів, 7 місяців, уже такі красені. Ай, хлопчики. Ай-яй-яй, ощечки. Що ви що? Подивіться, красені. Просто бомба, ракета, друзі. Так що приїжджаємо, забираємо. Ось, йдемо далі. Добрий день. Добрий Боза, день. Це у вас хто? Що це там тремтить? Що це за краса? Вышли первый раз, 2 месяца ребенку после прививочки. Родители выставочные, все настоящее. Красивые детки, мальчики, девочки. Хлопчики, девчатка у вас есть? Да, только вышел. Помет у нас только вышел. На продажу. Класс. Класс. Только мы вышли на продажу. Так, и что вы нам скажете, сколько хочется за эту красу? За эту красу 12 тысяч. 12 тысяч гривень. 12 тысяч гривен. Номер телефону скажете нам?
0,98. Так. 510. Так. 58, 51. Пожалуйста, звоните, мы вас ждем. Шикарная собачка, ни малейших бытовых проблем. Ходим приучены к пеленочке. Со временем только на улицу, дома ни в коем случае. Кушает все. Все у нас в полном, полнейшем порядке. Пожалуйста. Дуже добре. Так що, друзі, хто зацікавився малими, звертайтесь, домовляйтеся. Йдемо далі. Вам гарного дня. Спасибо. Хай забирає чудові руки. Здрастуйте. І вас уже з Новим роком, зі святами. І вас. Боза, не підіймайте нас. Подивіться, що це у нас. Які гарнюнічки. Здрастуйте. Це у нас хто такі? Кавказька вівчарка. Дівчинка, одна дівчинка, друга зараз. Ну, Боже, подивіться, я вам покажу. Ой, клас. А ми відеоогляд зробимо і всіх покажемо і розкажемо. Так, друзі, швидесенько, бо він важкий. Скільки зараз вам місяців вже? Майже три місяці без п'яти днів. Це кавказька вівчарка, велика, доросла, кремезна буде, з великим чудовим масивним кістяком. Подивіться на цю лапу, друзі, подивіться, вона вже майже більша, ніж моя рука. Подивіться, яка краса. І от такі морди. Це самий-самий оригінал кавказької вівчарки. Так що звертайтеся, скажіть нам номер телефону свій. 063-887-85. Так. 8-8. 8-5, 8-8, друзі. Вже більше за вас. Так, що отак от. Охороняю дом вже. Вам гарного дня. Дякую. Я ще повернуся до вас. Йдемо далі. Йдемо, друзі. Подивіться, у нас вівчарочки. Ще двоє. Здравствуйте. Здрав вже. Ну, да. Подивіться, які красунчики у нас. От такі чудові. От. Лясички. Що розкажете нам? Хто у вас тут такі? Місяць і 20 днів. Хлопчик. І дівчинка. Хлопчик і дівчинка? З документами. З документами зараз, так? Да. Да, ви що? А ну-ка, розкажіть нам, що до чого ви? Ще раз, що? Скільки вам місяців, скільки грошей хочете? Місяць і 20 днів. Так. $350, $300. $350, $300, друзі. Подивіться, отакі красунчики. Клас. Так, і номер телефону, куди звертатися? 097, друзі, 277-47-18, друзі. 277-47-18. Звертайтесь, домовляйтесь. От такі гарні, красивежні цуценята. Вівчарки, алабайчики, всі є на базарі. Так, йдемо далі. А ви за вівчарочкою приїхали? Ні? Жалко. А може за балоночкою? Здравствуйте. Мала, як справи? Я змерзла. Ти змерзла? Треба одягатися, блін, я не знаю, там, шапку, ушанку якусь. Я буду вдома спати в теплій постілі. Покажи мої собак. Собак показати? Да. Ну давай покажемо. З ким ти приїхала сьогодні? Я приїхала з дівчинкою, ось вона така гарнесенька, і з хлопчиком. Ага. Їм зараз 4 місяці, вони малесенькі, гарнесенькі. Вони є поалергенні, не линяють. Тато, мама в нас наші, ви можете приїхати на них, подивитися, погратися з дітками. Вони дуже грайливі, також вони ладять з іншими тваринками, дуже люблять дітей. Ось такі в нас дві вакцини, дівчинка коштує 400, хлопчик 300. Дівчинка коштує 400, да. Хлопчик 300, друзі. Ось такі красені, красунчики. Так, ну і що ти хочеш за них? Скільки грошей сьогодні питаєшся? Ну, дівчинка 400, хлопчик 300, да. Але я там поступаюся на варічні свята. О, бачите, ми вам вже знизочку трішки вибили, друзі. Трішки знизочку вибили. Ну, кажи нам свій номер телефону, куди звертати. 095, так. 023, так. 36. Так. 61. Мене звати Анна, телефонуйте, і днем, і ночі я завжди. І днем, і ночі, от учений. Сьогодні. Так що, друзі, от такі красені, красунечки, такі чудесні, красивезні малі. Гарні, чудові цуценята. Анечка віддає майже даром. Так що можете дзвонити до неї, домовлятися. І йдемо далі. Анечка, тобі гарного дня. Дякую. Хай забирає чудові родини. І вдягайся, ось то вже для тебе є ковдра. По чому ковдра ваша? 300. 300, о, бачиш, 300 за ковдру. Забирай. Дякую. Так, добрий день. Здравствуйте, ви з ким приїхали? Ротвейлери.
Це ротвейлери. Ось, да, друзі, подивіться. Опа. Здравствуйте, хлопчики, дівчатка. Хто у вас? З ким приїхав? Мальчики, дівчатка. Ага. Хлопчик та дівчинка. А хто з них хто? Хлопчик, дівчинка. Хлопчик цей? Так. І цей дівчинка. І оцей дівчинка. Друзі, хто цікавиться, от такі красунечки, є гарнюнечки. Скільки грошей хочете за них? $500. $500. Ну і номер телефону нам скажете свій? 093-96-91-619. 619, друзі. 619. Подивіться, от такі красені красунечки. Так що звертаємося, хто шукає собі ротвейлери, питається, приїжджайте, забирайте, вибирайте. Красивезні, гарнезні, малі. Вам гарного дня, дякую. До побачення, йдемо далі. Йдемо далі знайомитися, хто у нас там все є, хто у нас все там є, хто у нас там все є. Здрастуйте, той пуділь Льоші, друзі, той пуділь Льоші. Здрастуйте, здрастуйте, що по той пуділям розкажете, хлопчики, хто у вас є? Хлопчики у нас, хлопчики от тут є. Хлопчики є. Такі маленькі, 2 місяці. Одні хлопчики залишилися у вас? А де дівчатка ділися? Дівчатка, от, хлопчики. О, хлопчики, малесенькі, кучеряві гарні. Кучеряві гарні. 2 місяці, так? Да. Так, так, а так. Оля! Вау, друзі. Файні, лагідні. Подивіться, які красунечки. Клас. Що розкажете нам про них? Одна прививка. Так. Кушаю сухий корм. О, так. Не на натуралка, на сухий корм, так? Сухий корм, так. Так. І що хочемо за них? Чи секрет? Секрет. Секрет. Дзвоніть. Дзвоніть. Будемо домовлятися. Будемо домовлятися. Ну, кажіть номер телефону. 063. 063. 461. 461. 54. 54. 00. 00. 00. Чекаю дзвінка. Все, чекаємо на дзвінки, друзі. Звертайтесь, домовляйтесь. Ось такі чудові, гарні є цуценята. Так, йдемо далі. У нас паніелечка одна залишилася. Подивіться, яка красива. Це у нас, здравствуйте, з Новим роком вас, спасибо, зі святами, щастя, здоров'я. Спасибо большое, вам всіх благ, здоров'я, так, мира. Так, що там залишилося у вас? Розкажіть нам, будь ласка. У нас остався останній мальчик, спанієльчик, такий красавчик у нас. У нього всі прививки, радословна, малыш їсть сухий корм, уже повністю самостоятельний. Ждет свою новую любящую сім'ю. Круто, круто. Скільки грошей хочете за них? 10 000. 10 000 гривень. Друзі, хто цікавиться, от такі красені, красунечки, звертайтесь, номер телефону, кажіть нам, будь ласочка. 097-154-79-49. Так що, друзі, хто цікавиться, звертайтесь, домовляйтеся, от такі красивезні, чудові цуценята. Є гарнесенькі, гарнесенькі, чудесні, чудесні. Ще раз напам'ятовую, це не просто звичайні спанієльки, це кольорові. Бачите, вона цвітна, шоколадна, були ще рижесенькі. Зазвичай вони йдуть чорно-білі, але в цій жіночці вони йдуть саме кольорові. Бо йдуть шоколадні, або рижі, або шоколад з рижем триколор, з білим. Так що отакі надзвичайні спанієльки. Ну це просто краса, друзі. Гарна, чудова. Також вони є охотничою породою. Якщо ви хочете з такою красою бігати по полю за вудками, за зайцями, за кролями, за зайцями ганять зайців, то саме ось до для вас отакі красунечки. Приїжджайте, забирайтеся. От такі гарні, чудові цуценята. Вам гарного дня, до побачення. Спасибо, всього доброго. Так, ідемо далі до наших вівчарок. Здравствуйте, здравствуйте. Боже, хто це у нас тут залишився? Один красенчик, красунечка, дівчинка. Так. Дівочка. Ой, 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 ціловака ти мала. Ой, ціловака ти мала. Так, ну і розкажіть нам, скільки вам зараз вже виповнилося? Полник 2,5. Так. 14 числа буде 3. 14 числа буде 3, друзі. Так. Ось така краса. Так, і що ви хочете за неї? Що питаєтеся? $350. $350, друзі. $350. Ось такі красунечки. Це у нас восточноєвропейська вівчарка, друзі. Хто цікавиться, хто не знає, гугліть, дивіться, домовляйтеся. Ось такі красуні і це красень. Приїжджайте, це Староконний ринок, вулиця Розкидайловська, суботу та неділю. Завтра, може, не будуть всі, так що приїжджайте, вибирайте
забирайте. Вот такие чудові. І скажіть нам номер телефону свій. 099 099 4243 4243 653. 653, друзі, 653. Вот такі чудові, гарні цуценята. Ми вам гарного дня. Спасибо. І вам. Йдемо далі, друзі. Добрий день. Ще раз. Що там у вас? Хто там у вас? Шпіц 3,5 місяця. Повний пакет документів. Всі привіточки. Ну і що? 3,5 місяця, так. 3,5 місяця? 3,5 місяця. Клас. Мінічка. Уже почало лінять. От видите, лінять. Ти со, ти со. Так. Є хлопчик, дівчинка. Скільки грошей хочете вже? Ой, 500 віддам. Просила 700, може 500. За 500 віддасте, так. За 500 доларів, друзі, віддадуть. Ну, номер телефону свій кажіть. 050. 050. 928. 928. 84. 84. 80. 80, друзі. 84, 80. Вот такі красунечки. Вам гарного дня. Тетяночка, здравствуйте. Вас зі святами. Як ваші справи? Понемножку по дорожке, да? Так, що розкажете нам? Хто у вас сьогодні є, Танечка? Родились чихуашки. Чихуашки навіть народились, а? Ну, це... На Рождество. На Рождество. Ви вже будете з чихуашками ще. А ну, вони то... були? Ні, ну я маю тут, на базарі. Да, ну, треба на... ще підняти, виростити, викормити. Ну, ага. Це не так легко, так. Як тут. Ну, зараз у вас французики, да? Давай по французикам. Що в тебе є? Розкажи нам, що в тебе за французики? Які гарнюні, красуні, хто залишився? Дітям 2,5, ага. Дві прививочки вже зроблені. Цій дівчині 4 місяці. Так. Ці 10 тисяч – це 500 доларів. Ці 10 тисяч, а ці 500 доларів, друзі. Ось такі красені і красунечки. Так, Танечка, дуже чудово. Куди звертатися? Номер телефону скажеш, куди дзвонити? Так, так, 050. 050. 938. 938. 45-48. 45-48, друзі. Ось такі французькі французики. Так що приїжджаємо, забираємо, вибираємо гарнюньків, красуньків, класивезних, гарнезних. Дуже дякую вам, гарного дня, Танечка. Хай забирають чудову родину малих. Здравствуйте. Здравствуйте. З Новим роком вас. А ви з ким приїхали сьогодні? З чихуашками, друзі. Ще чихуашечки отакі. Подивіться, отакі красунечки у нас. Ось до раз, два. Така шоколадна голова. А ви що, прокуратура? Так, відійди, не мішай, будь ласка. Ізабеловий мальчик, біло-лілова дівчинка. Два місяці їм сповнилось 3-го числа, і на одній прививочці стоїть 400 доларів. 400 доларів. Так, хто з них хлопчик, хто дівчинка? Ізабела хлопчик, мальчик. Так. Вот этот. Біло-лілова – це дівчинка. Біло-лілова – це дівчинка. Дуже добре. Ну і номер телефону, куди дзвонити, звертатись до вас? 050. Так. 90. Так. 70. Так. 3 п'ятерки, 555. Зовут мене Тамара. Тамара, друзі. Тамара, звертайтесь, домовляйтесь. Тамарочка, вам гарного дня. Ми і йдемо далі. Взаємно. Хай забирають чудову родину у вас, малих. Так, друзі, також далі йдемо у нас ще тут. Чихуашечки білесенькі вже, трішки доросліші, да, малеча, тут у вас? Є одна дівчинка 4 місяці, ага. Це не доросла, але друга трошки доросла. Ага, так, давайте, о, оба дивіться, о, ті бозі, ті цього, хоче цілюватися, боже, танцює вона, чи це він? Танцює. Дівчинки обі. Дівчинки, дві дівчинки, друзі. Що розкажете про них? Така малесенька, ага. Гарна дівчинка. 10 тисяч гривень. Так. Кляс. Кляс. 10. 12. А ця 12 тисяч гривень, друзі. Ось такі красунчики. І красені. Приїжджайте, вибирайте. Номер телефону свій розкажете нам? Так. 050. 050. 316. 316. 39-22. 39-22, друзі. 39-22. Так. І що у нас тут у вас? Йорики, да? Йорики, обжорики. Йорики. Так, ця дівчинка подорожчий, хлопчик подорожчий, ага. А дівчинка малесенька, 4 місяці. А дівчинка малесенька, 4 місяці, так? Так, по 10 тисяч. По 10 тисяч. Боже, і ціна так. У вас добра, друзі, і ціна чудова, і цуценята гарні. Подивіться, які красунчики. Ля, краса, во, краса. Так що, друзі, хто цікавиться, звертайтесь, домовляйтесь. Такі чудові, гарні цуценята. Ми йдемо далі. Вам гарного дня всім. Дякую. Хай забирають чудові родини малих.
Сашко, здравствуйте. Привет. До вас можна? Запросто. Подивіться, хто тут вистроївся, друзі. Подивіться, хто у нас тут повистраювалися. Подивіться, які... Дони Корлеоне всі. Дони Корлеоне, да. Клас, клас. Сашко, ну що, розказуй, як тобі Новий рік пройшов, як вони давали тобі оці красуні? Ніхто не давав мені поспати. Поспати не давали, ні, все як обычно. Ой, малі. Режим ніхто не відміняв. Дали б хоч татку трошки поспати. Санечка, ну що, розказуй, хто є, хто ж зараз тебе зараз є? Здесь є дві дівчинки і два мальчика. Дівчинки от 7 і неділя, 4 і неділя, 5 і неділя. Тобто у них різниця у всіх чітка, ровно. Все чуть-чуть подросли на недельку з прошлого разу. Вот. Два мальчика. Этот будет стопроцентный покет. Этот возможен стандарт. Потому что разница в месяц, но по лапам разница уже ощутима. А лапки-то? А лапки-то уже... растут, понимаешь? А лапки-то растут, так. Вот. Девочка вот будет маленькая. Вот. Так. Она очень красивая. Она голубая, рыжая и чуть-чуть из беленького. То есть она голубой триколор. Очень клевая такая она. Девочка-девочка, то есть она любит на ручках посидеть, любит полоскаться, так вот аккуратненько помассировать, акупунктурный массаж делать зубчиками по пальчикам, это вот она. Это наша Кора, она стеснительная, она взросленькая, ей уже 7 месяцев, вот. Они все полностью привитые, полностью чипированные, со всеми бумагами уже на руках. То есть абсолютно готовые детки, хоть сегодня можно спокойненько переезжать в новую семью. Друзья, мы расскажем вам и цену, и номер телефона. Треба спочатку выслухать Сашка. Да. Хоча... Цена на сегодняшний день от $1000 и выше, в зависимости от собаки. Эти 4 представленных экземпляра не все, у нас еще дома есть около... 12 штук свободных. Боже, боже. Вот, там есть разный возраст, от 2 месяцев и выше. То есть можно всегда приехать, посмотреть, выбрать себе щенка, забронировать, если он слишком маленький, подождать, пока будет полностью вакцинирован, и тогда можно забирать. Вот. И тогда можно забирать. Так. Да. Подивіться, друзі, які красені і красунечки. Так, Кінг, що... поверни голову. Хто цікавиться, друзі, от такі малечі, звертайтесь до Сашка. Беріть олівці, телефони, записні книжки. Пишіть телефон. Пишіть номер телефону, Сашку, ну давай. 063. Так. 43. Так. 919. Так. 66. Що за порода, Саня питає? Американські булі в розмірі покет. І є, може бути, вероятність, що буде стандарт. І ще хлопчик, да, стандарт? Так, да, мальчик буде, вот такий може перевести стандарт. Тому що у нього мама стандарт, папа покет, вони можуть бути... Может вырасти. Стандарт це у нас скільки сантиметрів? Стандарт от 43 сантиметров и до 48. Так. Вот, от 40 до 46-45 килограмм по весу. О, вот. Вот так вот. А покеты от 29 сантиметров по росту до 39 до 40. По паспорту 43 как бы предельный рост, но они уже в 43 смотрятся как стандарт, они достаточно крупные. Так. Вот, то есть... Наши покеты вырастают максимально 36 сантиметров. То есть можно приехать и любого померить. Вот девочка, 7 месяцев, это ее весь окончательный рост. Ну, давайте подвиньтесь, а я ее подниму. Потому что она лентяйка. Лентяйка, маленькая лентяйка, подивиться на ней. Ох ты, бог ты мой, подивиться, бог ты мой. Ля, ляха ты яка. Это весь размер. По росту 34 сантиметра у нее уже есть. Вот. О, вот такая краса. Подивіться, какая гарнюня. Боже. Вот смотрите, по росту вот это максимум, что вырастет. Все. Только она будет вот такая вот. Еще. В ширину почне расти. В ширину, друзья, почне расти вот такая красуня. Давай жопу поднимаем. А дубка-то така велика, да, чудово. Це така, як у Кім Кардашян. Ох, ти точно. Я думаю, Кім Кардашян уже би позавидувала така молода, красива, а тата вже стара. Ну, да, перечниця. Уже бабулька така стара. Так що, друзі, от такі красунечки, це у нас булі американські. Приїжджаємо до Сашка, вибираємо, ми йдемо далі. Вам гарного дня. Йдемо, всем, подивимося, всем добра ще мира. Хто у нас тут залишився. Ще у нас тут... Друзі, хтось є? Здравствуй, от такі, Юрик. Добрий день. О, це у нас Йорики малесенькі, гарнесенькі. Спіть. То, здравствуйте, здравствуйте. З ким ви приїхали?
козы. Вот девочка козы, и мальчик. Красивые. Хлопчик и девчинка, да, у вас? Класс. Ой, какие красунечки, друзья. Подивіться, які гарні йорики. Вони тут що тут стояли? Гоняли і зараз спять. Нічого собі, нічого, хай собі відпочивають. Такі маленькі. Розкажіть вам, 2 місяці, да? Три. Три місяці. Скільки грошей хочете за них? 15. 15 тисяч гривень, да? Угу. Так що, друзі, звертайтесь, домовляйтесь. Ви такі чудові. Скажіть нам свій номер телефону. 097. 097, так? 911. 911. 2926. 29-26, друзі. Так що звертайтесь, домовляйтесь. Чудові, гарнесенькі йорики є. Приїжджайте, забирайте. Хлопчики і дівчатка, так? Да? Було 5, то вже 2 стало. О, залишилося 2. Дуже добре. Так що приїжджайте, друзі. Мальчик дуже маленький. Буде мінік? Мінік маленький. Буде мінік, друзі. Хлопчик буде мінік. Йдемо до дівчат. Добрий день, дівчатка. Покажете, що у вас є? Давайте подивимося. Добрий день, здравствуйте. Це у нас хто? Золоті шершили. Так, друзі, подивіться, які шиншилки. Подивіться, як вона собі спить. Чи це він? Хто це? Це три дівчинки. Це три дівчинки. Ще й три дівчинки, друзі. Золота шиншила. Подивіться, троє дівчаток. Ось такі гарнесенькі, друзі, хто шукає собі. Канекорса, друзі, є в телеграм-каналі, можете зайти. Ми вже перейшли до котиків, прийшли. Так що давайте по котикам питайтеся, будь ласка. Бо канекорса сьогодні на базарі не було, але в телеграм-каналі були. Ось такі кицюнічки, такі, це у нас золота шиншилка. Скільки хочете за них? Від 16 тисяч гривень. Від 16 тисяч гривень. Бачите, дехто навіть з шарфиком новорічним таким красивим. Ціна-ціна від 16 тисяч гривень, друзі, на котиків. Ось такі красунчики. Це у нас золота шиншила, вісловуха і є страйтик. Один, бачите, ще там один страйтик. Да, оце голубе золото називається. А це голубе золото. А то голубе золото. Так, ну і скажіть нам свій номер телефону, куди звертатися? Сюди приходіть. Сюди приходіть, на базар? Да. Приходіть на базар, друзі. Персик є у дівчинки, красивий. Персик? Персик, а ну давайте подивимося, що за персик. А, он до який персик. А ну покажіть нам, це персидський котик. Так, а що? Боже, яка морда. А де носик дівся? Де морда ділася? Подивіться, який цікавий, приплюснув. Опачки, давай, давай. Покажи, покажи. Який ти красивий. Так, а вам скільки вже? 3,5. 3,5 місяця, друзі. Подивіться, яка гарна. Яка гарна кицька, крутезна. Клас, клас. Скільки ви хочете за неї? 4,5. 4,5 тисячі гривень, друзі. Подивіться. Світланка, дякую вам за огоньок. Бачите, показали ваше окрасення, нам подарунки почали присилати. Так, дякую, що приєдналися до нашої команди. Ну і номер телефону скажете нам, куди дзвонити, куди звертатись? 063, друзі. 848. 07 87. Ось такий чудовий, гарний персик. Просто клас. Клас, друзі. Йдемо далі. Вам гарного дня, дівчатка. Йдемо знайомитися далі. Йдемо знайомитися. Здравствуйте. Опа, майкунчики, да? Ага. Ох, ті щуки красиві. Оригінальні забарвлення такі в них. Ой, подивіться, рижий такий. Це у нас блакитний, друзі. Бачите, отакий ось. Голубокремовий. Голубокремовий, а це така нарядна, да? Дівчинка. А це хто у нас? Дівчинка нарядна. 3 місяці і неділя. 3 місяці і неділя, друзі. Отака нарядна дівчинка, кажуть. Подивіться на неї. Ох, ти краса моя. Яка гарна, так? І а отака. Хлопчику 5 місяців і 10 днів. Хлопчику 5 місяців і 10 днів? Так. Оцьому, да? Так. 5 місяців і 10 днів цьому красеню. Тато чемпіон Європи. Та ви що? Офіційний розплідник. Клас. Міжнародний. Клас, друзі. Крутезний. Що ви хочете за нього? 450 в Люблинці і плюс $100 з родоводом. Ага, точно. Так що, друзі, хто цікавиться, отакі майкунчики, бачите, як вас звати? Оксана. Оксана. У Оксаночки, друзі, ну, на любий смак. Різних забарвлення є. Отаке, отаке, подивіться, отакі, отакі красунчики. Так що приїжджайте, друзі. То моє бажання, можна в розплідник можна підійти в гості. В розплідник можна до вас завітати, да? Ну, і скажіть нам свій номер телефону, куди звертатися? 067. Так. 968. 6636. 6636, друзі. Оксаночка. Так що, переїжджайте.
домовляйтеся. Дякую. Переходьте в наш телеграм-канал, маленькі друзі, в шапці профілю за посиланням. Ми там залишимо номер телефону заводчика. Можете дзвонити, питатися, домовлятися. Йдемо далі знайомити вас. Добрий день. А ви з ким приїхали? З ким ви приїхали? Невський маскарадний, півтора місяця. Як кажете? Невський маскарадний, ага, півтора місяця. Невські маскарадні, друзі. Подивіться, от такі красунчики. Тато, я так розумію, з доцею, да, приїхав? Так, тато з доцею, да. Тато, а це два мальчика. А там два хлопчика, да? Так, ну що, а скільки вам місяців зараз? Їм? Котикам, да. Півтора місяця. Півтора місяця. Скільки грошей хочете за них? 2,5, ну уступимо щось. 2,5 тисячі, але щось зроблять знижку. Хорошо, уступимо. Так, ну скажіть номер телефону, куди дзвонити. Даш мамі телефон? Дай мамі телефон. Давайте. Давай, дай мамі, я подержу. Та ви мені сарапали то всього, господи. Це ж котики, це ж котики. Боже мой. Дай мамі телефон. Зараз вона дасть мамі телефон. Ну давай, давай, ще номер. Подивіться, які красивезні, друзі. Гарнесенькі, чудесенькі котики. А очки блакитні. Знайшла? Кажи номер телефону. Давай. Давайте, друзі, записуйте, хто зацікавився. Номер телефону 097-507-42-86, друзі. 097-507-42-86, друзі. Ось такі 2,5 хотять за них, ось такі гарнюнечки. Приїжджайте, вибирайте. Гарнесенькі, красивесні, білесні. Вам гарного дня. Йдемо далі. Здравствуйте! О, здравствуйте! Ви вже сюди переїхали, так? Да? Вже сюди переїхали. Ой, наш красень. Який красень, боже, який він крутий. Який же він крутий, який крутий. Так, розказуйте нам про нього. 3,5 місяця, їздить паспорт, 2 прививки. Так. Дуже, дуже рідко макрасив. Так. Серебрі. Клас. Ищемо хорошу маму, хорошого папу. Хорошу маму, хорошого папу. Вот такі так, красунчики, друзі. Скажи, знаю. Лоточок, когтеточку, конфетки приношу. Я взагалі заботливий мальчик. Клас. Клас. От такий дуже-дуже крутезний, друзі. Я не знаю, як його ще не забрали, але окрас просто неймовірний. Неймовірний. Так, ушки ну, прижати плотно. Дуже плотно, дуже, да, плотно, да. Дуже красиво дивиться, виглядає. От такий красивий. Номер телефону скажіть нам, будь ласка. 097-22-61. 887. Друзі, ось такі красні. Зараз повторіть нам ціну, будь ласка. 9 тисяч. 9 тисяч гривень. І ще дівчинка є. І ще й дівчинка є. Прямо ще й дівчинка. Дівчинка стратик. Так що приїжджаємо, забираємо нас кошенята. Ми йдемо далі. Вам гарного дня. Вам гарного дня. Так, ідемо далі до дівчат. Здрастуйте. З Новим роком вас. І вас також. Так, у вас там з ким ви приїхали сьогодні до нас? Опачки, у нас тут котики, котяточки, гарненькі, няшні, красивезні, друзі. Подивіться, красунчики. Золотая британская шиншила, девочка, 4,5 месяца, все прививочки. Клас. Зеленоглазая, от породистых хороших родителей. Клас. Подивіться, яка красунчика, друзі. Так, а що ви хочете за неї? Все питання по телефону. За номером телефону, так. І ще є. Давайте ще подивимося, хто у вас там ще є. И есть 2 девочки, 2 месяца. Сейчас. Тихо. Первый раз. О, класс. 2 месяца, 2 девочки. 2 месяца, 2 девчонки, да. Це у вас. 2 месяца, 2 девчонки, друзья. Вот такие же красунечки есть. Вот это крас... очень редкий окрас, цинамон. Вот. Я кажете? Цинамон. Очень редкий окрас. Цинамон, друзья, цинамон. Да. Сейчас я покажу, чем оно отличается. Ага. А когтики-то гострые, гострые-гострессеньки. Пострижем. Вот если посмотреть на нее, видишь, какие лапочки аж яркие. А, я понял. Видишь, они не черные, вот, это окрас. А яскрави такие. Точно. Зеленоглазая. Первый раз на базаре. Кто пытается за цену,
Ціна індивідуальна, як кажуть. Так. Ціна секрет. Так що завертаємося за номером, записуйте номер телефону, хто цікавиться. Записуйте номер телефону, звертайтесь, домовляйтесь. Кажіть нам свій номер телефону. 063. 735. 17. 17. 47. 47, друзі. Наталія 17. Миколаївна. Наталя все, Миколаївна. Все розкажу, все покажу, все можна обсудити. Добре. У нас ще є майкунчики. Здравствуйте. Як ваші справи? З Новим роком вас, зі святами. Давайте подивимося, хто з ким ви приїхали. Розкажіть нам, будь ласка, сьогодні. От мальчик останній залишився. Крайній. І дві дівчинки. І дві дівчинки. Да. Дівчинка блакитна, да, у вас? Да, і чисто і чорна дівчинка, да? І чорна дівчинка, друзі. Так, це вам скільки вже місяців? Чотири. Чотири місяці? Да. Боже, вам які красивезні, великі майкуни красиві. Залишилося троє. Залишилося троє, да? Да. Ну, так, кого? І ще там хто? Дівчинка восьмимісячна, другого помету. Ух ти, друзі. Дівчинка 8 місяців, от така, з іншого помету, боже, яка вона ще така ласкава, красунечка, красунечка ти моя. Ой, а що за неї питаєтеся? 10 тисяч вже дам. 10 тисяч, так, друзі, скажіть нам свій номер телефону. 098? Так. 298? Так. 98? Так. 85? 85, Лена. Друзі, звертайтесь до Лени, домовляйтеся, Лена Майкуни. Дуже чудово, дуже. А це що за красний? Це чий красний? Це папа. А, це татко. Татко чисто для виставки, да, приїхав? Да, да. Папа, щоб показати, що буде. Боже, що буде? Виросте красивезна, крутезна кицька. Красивезна, крутезна кицька. Дуже добре. Так. Фіражниця така. Ніколи ні. Фотографіруй давай. Здравствуйте. Да. Розкажіть нам, що у вас тут є? От у нас осталася остання пойнтова шиншилка. Пойнтова? Да. Так, це що за окрас такий у вас? Так, пойнтова. Це колор плюс шиншила, два в одному. Ага. Нос розовий, глаза голубий. Розовий, глаза голубий. Скільки грошей хочете за них? Так, щоб не торгувався, 5, останні. 5 тисяч гривень. Та ви що? Клас, друзі. Чудово. Було 7 штук, залишився останній. Так, да. Так, ну кажіть номер телефону, куди звертатись до вас? 050. 774. 733. 9. 9, друзі. Да. Як вас звати? Віра Ніколаївна. Віра Ніколаївна, друзі. Приходимо. На Бочарова. На Бочарова, так, зрозуміло. Добрий день. Здравствуйте, а у вас хто? З ким ви приїхали? Дівочка, гімалайський перс. Ух ти, боже, друзі, подивіться на цього окрасення. Який перс. Привіт, Вася. Подивіться. Клас. Окрас сілпойнт підказують нам. Да, подивіться, яка класна. Так, а це скільки вам зараз місяців вже? Нам тут 6 на 7. 6 на 7 місяць пішов, так? Да. Круто. А що ви питаєте за нього? Щоб 4, я прошу, щоб забрали. 4 тисячі, щоб забрали. Друзі, отакий красень, чудовий. Ну і номер телефону, дзвоніть. Люди, домовляйтеся, друзі. Номер телефону у мене городской, підходить? Ну, конечно. 048. 048, так. 700. 700. 81-35. 81-35, друзі. 81-35. Так що приїжджаємо, друзі, вибираємо. Катерина? Катерина. Катерина, друзі, забираємо. Вам гарного дня. Так, і вам теж. Так, йдемо далі, друзі. Знайомитися, хто у нас тут ще є. Здравствуйте. Ви з ким приїхали? Боже, скільки там у вас пушистиків таких. Валюш, покажіть рижево. Скільки пушистиків у тьоті Валі там. Так, йдемо до дівчат, подивимося, що у нас тут. У дівчаток є такі, такі цікаві. До, жіночка наша. Здравствуйте, здравствуйте. Як ваші справи? У вас що є? Що у вас сьогодні? З ким ви приїхали? А що вам треба? Стройматеріали? У нас котята. У вас котята. Давайте котята подивимося. Ну, давайте котиків подивимося. Бесплатно, ви сьогодні під акцією. Дуже добре, дуже добре. Давайте. Попали під акцію, кажуть, сьогодні... Просмотр бесплатно. Просмотр бесплатно, друзі. Диви, який гарний. Так, а що це за порода у нас? Це за кот? Це шотландці віслоухі. Шотландці? Так. Це голубе золото віслоухи. Так, так, так. Іди сюди, мурло. Іди, мамі, не мурло, джелепоє, мамі. О, та ти що, клас. Це
Боже, крутий, крутий. І оце дуже гарно. Так. Серебристий. Що ви за них питаєте? Скільки грошей? Це 8, це 5. 8 тисяч, а це 5, друзі. Да, да. Клас. Да. Добре. І вот это вот, смотри, що ещё. Это называется Devon Rex, один остался, отдаю недорого, 4 тысячи гривен. Ага. Вот здесь, да? 4 тысячи это гривен? Это разновидность сфинксов, если кто не знает, что такое за порода. Да, да. Очень да, красивый, да. Так що, друзі, хто цікавиться, отакі чудові котики, залишимо номер телефону заводчика. Акція. Для бідних євреїв акція. Акція, так. Як вас звати? Нас Наташа. Наташа, друзі. Наташа каже, для бідних євреїв акція буде. Наталка, кажіть номер телефону, куди звертатись, де дзвонити. 093-0206-0206-180. Друзі. Отакі чудові, красивезні є котики у нас, так що... Приїжджайте, друзі, вибирайте і поїхали далі. Вам гарного дня. Фактично груддю викормила, так що... Серйозно? Да, моє золотое, щоб ви мені були здорові. І вам здоров'я. Хорошого дня, моє золотое. Добре, гарного дня вам. Так що, друзі, хто цікавиться, котики також є. Харки, харки. Дуже іщу, де харків взяти. Де харків, друзі, ви не знаєте, де харків взяти? Посмотри, які харки. Це ваші харки. Ні, це от Надя, от телефон, якщо є. Ага, друзі, хто хоче харків, 0 телефон, номер телефону. 063-123-790, друзі. Надя. Надя. Надя, звертаємося до... Вона займається лет 15 харками. Поэтому все расскажет, все покажет про харьков. О. Разный цвет, там 3,5 уступит. Так что если что, кого-то надо, звоните, ребята. Дай бог всех здоровечка, самое главное. И мирного неба. Круто, в наш телеграм-канал «Маленькі друзі» в шапці профілю за посиланням там знайдете. Або просто пишіть у себе в телеграмі «Маленькі друзі», знаходьте нас. Дуже дякую, хто приєднається. І там знайдете всі номери телефонів, заводчиків і так далі. Я вже екаю, хочу піти до офісу. Треба трішки вже закінчувати. Всім гарного дня, всім дякую, що було зі мною. І до побачення, до наступних вихідних.